друзі, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Прорив дамби в Карелії, два прориви в липні, кінці ще два, зараз 4-5 серпня. Крім проривів дамб і потопів, аномальна спека добралася і до Росії. На Росії надзвичайна ситуація. Підвищений рівень радіації оголосило Хабаровську Sky News. Радіацію виявили за 2,5 кілометри від житлових будинків. Росняна влада стверджує, що поки ніхто не постраждав і не піддався впливу радіації, при цьому джерело радіації не встановило. Його пошуком займуться впродовж наступних днів. В той же час, за даними телеграм-каналів, на закритому ядерному полігоні Хабаровська розірвало ядерну боєголовку. Загинуло понад 100 чоловік, ще 250 отримали опромінення такої сили, що загинуть у лікарнях. Невдалий пуск ракети «Ярс». У той же час сьогодні перші китайські танки та гелікоптери злетіли на територію зони контролю в Сибірі. Без дозволу РФ офіційна позиція відпрацювання навчання в прикордонній зоні, але прикордонна зона просунулася та кілометрів на 40 в глибину РФ. Одна із прикордонних застав РФ таємним образом зникла перед заходом, пише телеграм-канал «Топор помсти». Що ж, як бачимо, переговори пройшли успішно. Вибори Путіна ніби і виграв, але окупація почалася, а це вже договорняк Патрушева і Сі. Китай взяв курс на формування біполярного світу, якому один полюс – Захід, на чолі із США, другий – Китай і сателіти. Немає сумнівів, що Україна здобуде перемогу у війні проти Росії. Після цього держава-агресорка більше не зможе існувати у тому вигляді, в якому існує зараз. Найімовірніше, Китай та Захід просто розділять Росію між собою. Про це військовий експерт Олег Жданов сказав у стрімі на своєму ютубі, повідомляє 24-й канал. Повірте, розділять сфери впливу, дуже велика територія, яку неможливо охопити, запевняє Жданова. Китай вже давно почав експансію на східних і центральних Сибір. Там вже дуже багато просувань китайців, заселені людьми, інвестиції у місцеві виробництва, видобуток корисних копалин. Ба більше, Росія віддала Китаю 150 тисяч гектарів землі в оренду на 49 років. Там призупинена для дії російської конституції, та Кремль про це мовчить. Китай має квоту у 34 мільйони кубометрів прісної води на рік в озера Байкала. Однак, навряд чи хтось це рахує, говорить військовий експерт. Китай трубу кинув і спокійно качає прісну воду у свої північні райони. Це може бути компромісом у відносинах або Китаю та США, або Китаю та Заходу. Цілком можливо, що Китай просто забере свою частину, пропускає Жданов. Є думка, що на відкритті Олімпіади у Пекіні 14 лютого Путін підписав дуже багато зобов'язання про негласну передачу Східного і Центрального Сибіру під юрисдикцію Китаю. Китаю навіть не треба вести бойові дії, без жодного пострілу вони повільно, але впевнено заберуть ці території під своє крило, говорить військовий експерт. А через 2-3 етапи виборів вони отримують прокитайські місцеві ради. Просуваючи туди своїх людей, там буде юрисдикція Китаю, і не треба воювати, втрачати снаряди, проливати кров. На мій погляд, буде саме такий розподіл, підсумував Олег Жданов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!